Інститут кіно і телебачення Київського університету культури оголошує зірковий набір на денну, заочну та дистанційну форми навчання. Авторський курс Григорія Решетника. Тележурналіст, диктор та ведучий телерадіопрограм. Роман Ширман. Авторський курс. Режисер кіно і телебачення. Олександр Балабан. Авторський курс. Актор кіно і телебачення. Звукорежисер. Оператор. Фотохудожник, рекламіст. Навчання у Києві, Львові, Варшаві. Перший семестр безкоштовно. Молодь обирає університет культури.